Драганботи розганяли хвилі на Десні у неділю 22 вересня. До Дня міста на річці проходять командні змагання з веслування на човнах. На старт вийшло 13 організацій. У кожній команді по 10 учасників та двоє запасних, а також свої групи підтримки. Слава Україні! Героям слава! Вибори з батальйону найкращих військовослужбовців, які займалися, які мають бажання на перемогу. Тут різні силові категорії – військові, лікарі, вчителі, студенти, комунальники, держслужбовці та бізнесмени. Але всі налаштовані на перемогу та позитив. Будемо перемагати, всі спортивні, всі заряджені. ЧНТУ! Готуємося, їмо кабанчика. Дуже задоволені. Ми не маємо не тільки з камерки працювати і гроші рахувати, а й маємо відпочивати і спортом займатися. У більшості своїх командах не професіонали, а любителі. Чимало таких, хто взявся за весла вперше у житті. Хоча перед стартом у них була можливість потренуватися. Але тут є і фахові спортсмени. Це свято і це колективне змагання тоді. То тут принцип участя, як то кажуть, і оздоровительний процес. Тому всім дуже сподобалось. Ми займаємось водним туризмом ще з минулого століття. Спочатку стартують по 3-4 команди, далі півфінал та фінал. А у підсумку – кубки та медалі переможцям. Хоча головне – не перемога, а позитив, кажуть учасники. Сьогодні у нас в Чернігові День міста, і ми святкуємо спортивно, активно. Дуже приємно, що сьогодні до нас долучаються вже дорослі, бо ми дитяча спортивна школа, але ми сьогодні проводимо для наших жителів Чернігова, для комунальних підприємств, до приватних підприємств. Драганбот – це дуже круте змагання, тому що це командна робота, і я кажу, що треба і працювати разом, і відпочивати. Ось сьогодні ми спортивно, активно відпочиваємо.